Кукаличка. Йшов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, а ти хто?» «Жабка скрикотушка, пусти мене!» «Іди!» От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто? Хто в цій рукавичці?» «Мишка скреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто?» «А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене!» «Та йди!» От уже їх троє. Коли біжить лисичка та й питає: «А хто? Хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто?» «А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та йди!» От вже їх четверо стало. Аж суне вовчик, та й собі до рукавички питається: «А хто? Хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, та лисичка-сестричка, а ти хто?» «Та я вовчик-братик, пустіть і мене, та вже йди!» У лісі той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан: «Хро-хро-хро, а хто, хто в цій рукавичці?» «Мишка-скреботушка, жабка-скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, та вовчик-братик, а ти хто?» «Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене!» Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. «Куди ж ти тут улізеш?» «Та вже влізу, пустіть!» «Та що вже з тобою робити? Іди!» У ліс і той. Уже їх шестеро. Уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички. Ревей питається: «А хто? Хто в цій рукавичці?» «Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто?» «Угу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрід, пустіть і мене!» «Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?» «Та якось будемо!» «Та вже йди, тільки з краєчку!» У лісі ведмідь, все наростало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду бігла. Бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді: «Ау-ау-ау-ау-ау!» Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку.